Тернопільська художниця Роксолана Петренко відвідала незвичайну виставку, адже раніше таких мистецьких акцій у Тернополі не було. Каже, що їй сподобалась ідея. Як художник, звичайно, підтримую такі речі. Вважаю, що ми бачимо мистецтво в багатьох речах. Це не тільки має позиціонуватися як виставки, як картини. Це також є мистецтво, це є реклама. От ми тут бачимо речі різних років, не тільки сучасні, а також більш такі старіші. Звичайно, це є по-своєму мистецтво, я тільки підтримую. Тернополянка Галина, дізнавшись про виставку, вирішила внести свою лепту та принесла бляшанку від цукерок. Звичайно, я підтримую за такі ідеї і хотілося, щоб в нас розвивалося побільше таких ідей в різних напрямках, тому що я думаю, що людям це цікаво. Особисто я так, от ця бляшанка, це подружці подарила конфети на Новий рік. І так, звичайно, це цікаво. І вдома я маю багато бляшанок. Друге життя – різний мотлох тримає. Ручки, там, флешки. Одноденна виставка бляшанок – радше захід провокація, ніж експозиція, каже тернопільський історик Сергій Ткачов. Він зазначив, що досить цікавими є бляшанки з-під чаю із Нюрнбергу чи Кракова, які виготовлені ще у минулому столітті. Звернулися з проханням принести бляшанки, які зберігаються, я впевнений, в кожній родині, і господарі вигадують їм друге життя, як подовжити життя, бо речі дуже такі цікаві, гарні, і просто жалко їх викидати. Найцікавіша річ – це дизайнери і маркетологи продумали наперед, як же використовувати цю річ після того, як діти з'їдять молочну карамель. Вони зробили проріз, і дитина може використовувати цей бідончик як скарбничка і збирати монети. Тернополяни змогли подивитися, як цікаво маркетологи з різних країн світу оздоблюють вироби. Організатор виставки Марічка Юрча каже, що подібні акції будуть проводитись і надалі. Вже мають ідею для наступної одноденної виставки. Коли пан Сергій Ткачов запропонував провести таку виставку бляшанок, я підхопила цю ідею і зайнялася організацією її, тобто афішею, збором бляшанок. Крім того, сюди принесла і свої бляшанки, які в мене вдома, виконують різну функцію. Наприклад, в баночці з-під крему я тримаю пастельки, як художник, дуже функціонально. І всі інші бляшаночки, теж, які тут ви бачите, вони переживають реінкарнацію в домівках тернополян, бо якщо там раніше тримався чай чи кава, чи навіть чупа-чупси, то зараз вони є вмістилищем для чого завгодно, як той горщечок у казочці про Вінні-Пуха. Туди можна покласти що завгодно. Богдан Будинчук, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ.